9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. В Україні за попередню добу майже 22,5 тисячі інфікувань коронавірусом. 546 пацієнтів померли. Обидві цифри – антирекорди від початку пандемії. Найбільше нових хворих на Одещині, Житомирщині, Львівщині і Запоріжжі. Щепилися проти коронавірусу напередодні понад 250 тисяч українців. Повністю імунізовані від початку вакцинальної кампанії – 6 мільйонів 700 тисяч наших громадян. Повного локдауну в Україні не буде, бо це матиме катастрофічні наслідки для економіки, заявив прем'єр Денис Шмигаль. За його словами, бізнеси, громадські заклади можуть працювати навіть у червоній зоні, але за умови 100% вакцинації персоналу. Наразі вже 5 областей живуть в умовах найсуворіших обмежень. Із 23 жовтня почервоніє ще й Сумщина. А сьогодні набули чинності нові правила міжобласних пасажирських перевезень. Всі міжобласні перевезення будуть дозволені лише, якщо пасажири мають ковід-сертифікат або чинний негативний тест. Ми говоримо і про залізничний, і про авіаційний, і про автобусний транспорт. Громадський транспорт у містах та перевезення всередині однієї області наразі під ці нові правила не підпадають. Наша знімальна група у Дніпрі напередодні вирушила на міський вокзал дізнатися, як люди сприймають урядові новації щодо поїздок між областями. Думки пасажирів зібрала Олена Мендалюк. До перону прибуває швидкісний потяг Київ-Запоріжжя. Пані Наталя змушена подорож скасувати через нововведення. Это какой-то ужас. Короче, не все же могут вакцинироваться. Я, например, перенесла уже коронавирус. Ну, конечно, это было давно. А сейчас у меня такое состояние, что я не могу сделать прививку. И мне придется делать тесты, а тесты стоят денег. А с моей пенсии. На пороні свого поїзда до Львова чекає пані Олена. Вона проти вакцинації і цього не приховує. А я виїжджаю і не збираюсь приїжджати на Польщу, а там далі до Чехії. Путешествую. На моє рішення це ніяк не повлияє. Не хочу, не збираюсь робити це. Не вважаю потрібним. Біля залізничних кас збираються черги. Наталія здає квиток до Трускавця. Через нові карантинні правила жінці довелося відмовитися від подорожі. При цій обстановці я вважаю, робити вакцину. Все. Дають нам всі права. Я вакцину першу зробила, жду вторую. Буду їздити свободно. Сісти на потяг пасажир зможе лише за наявності сертифіката про вакцинацію. При цьому достатньо лише однієї дози щеплення, пояснює керівник вокзалу Дніпро-Головний. Або ж пасажир має зробити ПЛР чи експрес-тест. Для цього просто на вокзалі Дніпра розпочне роботу пункт щеплення. Якщо у вас довідки немає, то, звичайно, вам потрібно вирішити це питання. Або іншим способом добиратися, або все-таки пройти відповідні заходи, отримати відповідні документи. Інформація про вакцинування буде розміщена, вона вже розміщується на вокзалі, буде відкрито цей пункт. Нові обмеження люди сприймають неоднозначно, хоча і погоджуються, зроблено це передусім задля безпеки. ПЦР-тест я за. Ну, зачем нам людей заражать, действительно, если мы болеем короной? Вакцинация – это уже личное дело каждого. Мое здоровье, я решаю, что мне вакцинироваться или нет. У нас вакцинирование есть, мы спокойно едем себе в дорогу. Нас это никак не касается. Мы за, чтобы вакцинировать, потому как я уже болела, я знаю, що це таке. За дотриманням карантинних правил у потязі стежитимуть провідники, і з ними вже провели інструктажі і навчили відрізняти справжню довідку від підробки. Порушників будуть висаджувати. Олена Мендалюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпро. Львівщина вакцинується рекордними темпами. За минулу добу в області зробили щеплення понад 11 тисяч жителів. Чому таке ажіотаж і чи всіх охочих можуть прийняти вакцинальні пункти, з'ясовувала Христина Гашенко. Це лікарня швидкої допомоги Львова. Тут найбільше в Західній Україні ковідне відділення – 730 ліжок. Сьогодні в медзакладі більше 400 хворих. Усі ці пацієнти далеко не пенсійного віку. Наймолодшому – 26 років. Здебільшого хворі мають супутні патології. Зазвичай дуже швидко хвороба прогресує. Це може бути від 3 до 5 днів. Відповідно, вони вже поступають в важкому стані пацієнти з двобічною пневмонією, практично тотальною, від 60 до 90% ураження легеневої тканини. У ковідному відділенні лікарні усі хворі тяжкі. Медсестри ледь встигають змінювати крапельниці. Важче протікає, більше смертність.
хворі набагато важче. Лежачих дуже багато. Тобто, які не можуть собі навіть води буде купити. Найгірша ситуація в реанімації. Усі півсотні місць зайняті. Пацієнти не вакциновані. 3 доби медики боролися за життя 40-річної матері, 3 дітей. Лікарі 3 її реанімували. Однак врятувати жінку не вдалося. Пацієнтка помирала від прогресуючої дихальної недостатності, де на комп'ютерному томографічному знімку є повністю відсутні легені. Легені молодої жінки згоріли, їй просто не було чим дихати. Жінка була противницею вакцинації, хоча медики весь час наголошують, щеплення – єдиний шанс на порятунок. І в поліклініці цієї ж лікарні люди стоять у чергах, щоб зробити протиковідну ін'єкцію. Частина записалися попередньо. Звичайно, мені би легше було записатися і прийти на ту годину, на яку годину я записана. І я би стільки часу не тратила. Ну, так приходиться сидіти і чекати. Щойно вакцинувалася 73-річна Надія Кучма. Син казав, мама, давай. А вони кажуть, що краще. У вас хвороби різні, ви вже старі. Не буду всі сварити. Я від 57-ї стою, я вже нічого не хочу, їсти хочу, я ще нічого не їв. Щоб ліквідувати черги, у поліклініці планують подовжити час роботи вакцинального кабінету. Адже порівняно з вереснем кількість охочих щепитися зросла на 300%. Зараз розглядаємо терміново такий момент, щоб запровадити вакцинацію з 8 і до 8 вечора, а також задіяти суботи. Це те, що ми можемо зробити від себе, просто збільшити час для допуску до вакцинації. Усього на Львівщині за останню добу вакцинувалася рекордна кількість жителів. Щеплення проти коронавірусу зробили більше як 11 тисяч людей. Христина Ашенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львів. На Харківщині викрили групу зловмисників, які продали 40 тисяч підроблених ПЛР-тестів на і 500 ковід-сертифікатів. Замовлення приймали в соцмережах, достатньо було лише надати свої дані. Використовували логотип медичної лабораторії і печатки різних медустанов. За тест просили 400 гривень, за сертифікат – 1500. Щомісячний прибуток 10 зловмисників становив 4 мільйони гривень. 7 із них, включно з організатором, затримали. Правоохоронцями проведено 23 обшуки за місцями мешкання фігурантів, їх автомобілях та в офісах. На території Київської, Харківської та Запорізької областей. За результатами вилучено комп'ютерну техніку, телефони, банківські картки, грошові кошти, печатки та штампи медичних закладів, а також особисті печатки лікарів. За скоєне зловмисникам може загрожувати до 8 років позбавлення волі. За добовим приростом інфікованих коронавірусом Україна на 5-му місці у світі. Більше тільки у Сполучених Штатах, Великій Британії, Росії і Туреччині. Загалом напередодні на COVID-19 на планеті захворіли 452 тисячі людей, близько 7,5 тисяч померли. Загалом за час вакцинальної кампанії у світі використано майже 6 мільярдів 700 мільйонів доз вакцини. Латвія відсьогодні на суворому карантині. Останніми днями в країні фіксують по 2000 нових заражень, найбільше від початку пандемії. Влада сподівається, що місяць локдауну сповільнить цей приріст. Закриті крамниці, ресторани, школи та розважальні центри. Комендантська година з 8 вечора і до 5 ранку. У Латвії один із найнижчих в ЄС показників вакцинації – 54%. Обмежень для в'їзду туристів немає. Сполучені Штати збираються вакцинувати проти ковіду дітей. Адміністрація президента оголосила план імунізації 28 мільйонів неповнолітніх віком від 5 до 11 років. Колотимуть препарат, розроблений компаніями Pfizer-BioNTech. Упродовж 2 тижнів його має схвалити американський регулятор. У Туреччині заарештували 6 іноземців за звинуваченням у шпигунстві. Серед них 4 росіян, узбек і українець. Їх підозрюють у підготовці збройного нападу на представників чеченської опозиції у Туреччині, політичному і військовому шпигунстві. Чоловікам загрожує до 20 років позбавлення волі. Спецоперацію з затримання турецькі правоохоронці провели в Анталії та Стамбулі ще 8 жовтня. І тоді повідомляли, що всі затримані росіяни. Напередодні Верховна Рада ухвалила проєкт держбюджету на наступний рік у першому читанні. Середньорічний курс закладають на рівні 28,5 гривень за долар. Мінімальна зарплата – 6700, споживча інфляція сягне 6%. 319 мільярдів гривень піде на безпеку і оборону, 185 мільярдів отримають освітяни, 197 – медики. Очікується незначне підвищення мінімальної пенсії. До грудня наступного року вона становитиме
2093 гривні. Сьогодні нардепи продовжать розгляд бюджету. На порядку денному також податкові зміни. Нуль обмежень та доступ до всіх європейських аеропортів. Україна і ЄС підписали угоду про спільний авіаційний простір. Відтепер вітчизняні та європейські перевізники зможуть літати між будь-якими аеропортами ЄС і України без жодних обмежень. Що очікувати пасажирам та чи готові в нашій державі до авіаційного напливу, розкаже Ірина Розова. Без їхнього дозволу жоден літак навіть двигуна не заведе. Очі, вуха та мозок екіпажу повітряного судна. Авіадиспетчери. Тут, у головному диспетчерському пункті на Київщині, робота кипить 24/7. Ціла команда працює над тим, аби літаки успішно злітали та сідали. Гордість за себе, що ти в такому процесі важливому, надважливому задіяний. Віталій Ломашевський у кріслі авіадиспетчера 13 років. І за цей час бувало різне. Пам'ятає, як одного разу через аварію пілот запросив екстрену посадку в Борисполі. Але він підходив високо, і я йому запропонував зробити маневр, який надасть йому можливість безпечно зробити посадку. Після цього маневру у нього запрацювала резервна система, і він успішно приземлився в аеропорту Жуляни. Коли літаків в українському небі стало більше, згадує Віталій, довелося підтягувати свою кваліфікацію до європейського рівня. Тож навчався в Італії та Великій Британії. Перевірити всі знання на практиці довелося під час Єврочемпіонату. Це було достатньо інтенсивно. За одну годину тоді з сектору підходу, так називаємого, у нас пройшло 75 літаків. Це з моїм колегою, ми працювали в той час. Було достатньо цікаво. Віталій зізнається, нудьга – найнебезпечніша річ для диспетчера. Такого висновку дійшов під час жорсткого локдауну, коли залізні птахи практично перестали літати. Тепер усе налагоджується. А нещодавно Україна ще й підписала угоду про спільний авіапростір з Європейським Союзом. Підписання спільного авіаційного простору є більш уже формальним документом, оскільки ми вже давним-давно працюємо під європейськими прапорами. Ще починаючи з 2004 року, тобто це вже остаточний і завершуючий етап, коли Україна в аеронавігації повноцінно стає повноправним, якщо можна так сказати, або рівноправним членам Євроконтролю. Наші всі внутрішні процедури відповідають уже європейським правилам. Спільний з Європою авіапростір долучив Україну до великого авіаринку. Тож перевізників побільше, а квитки стануть доступнішими. Безпосередні конкуренти з когорти лоукостів, так і інші європейські перевізники будуть розширювати свою маршрутну мережу, в тому числі на Україну, оскільки Україна – це дуже великий також ринок ринок авіаційних перевезень, у нас дуже велике населення, у нас на сьогоднішній день дуже великий потенціал для розвитку мобільності населення. Відтепер для європейських авіакомпаній зняті обмеження на внутрішні українські перевезення. Тож не дивуйтеся, якщо незабаром побачите в продажу авіаквитки відомих лоукостів, наприклад, у напрямку Київ-Одеса. А ще з підписанням угоди ЄС визнає українські сертифікати, видані літакам вітчизняного виробництва. Ірина Розова, Сергій М'ясоєдов, телеканал «Інтер». Перекритий білоруський маршрут. Влада Німеччини посилює перевірки на кордоні з Польщею. А Литва і Латвія разом із Варшавою просять ЄС запровадити додаткові санкції проти режиму Олександра Лукашенка, який фактично переправляє біженців до країн ЄС. Про нову міграційну кризу, з якою нині має справу Євросоюз, розкаже Тетяна Логунова. Німецьке містечко Айзенхюттенштадт, що на кордоні з Польщею, уже кілька тижнів благає офіційний Берлін про допомогу. Тут міститься табір для біженців, які нелегально прибувають до Німеччини так званим білоруським маршрутом. Тобто прилітають у Мінськ, за сприяння білоруських силовиків переходять польські чи литовські кордони і опиняються на території ЄС. За останні кілька місяців цим маршрутом до Німеччини прибули понад 5 тисяч мігрантів. Переважно з Іраку, Афганістану та Сирії.
Як зупинити наплив біженців і не допустити нової міграційної кризи? Ці питання обговорювали на засіданні німецького уряду. Напередодні наради ширилися чутки, що Німеччина планує забути про Шенген і запровадити на кордоні з Польщею тимчасовий контроль. Утім, цього не сталося. Політики домовилися лише посилити перевірки. Про ухвалені заходи боротьби з напливом мігрантів розповів міністр внутрішніх справ Німеччини. Серед них спільні рейди німецьких і польських силовиків у прикордонних районах. Використання мігрантів як політичної зброї – це форма гібридної загрози. І це проблема, яку ми можемо розв'язати тільки спільно. Коли хтось намагається вирішувати політичні конфлікти за рахунок мігрантів, тисне у відповідь на санкції, Захід має діяти рішуче. Інакше від цього виграє третя сторона. Свої кордони з Білоруссю укріплюють Польща, Латвія та Литва. Лідери цих країн закликають ЄС посилити санкції проти режиму Олександра Лукашенка, який фактично переправляє біженців до країн Євросоюзу. Йдеться передусім про заходи впливу на авіакомпанію «Белавія», на літаках якої мігранти прилітають у Мінськ. Частину свого флоту перевізник орендує в європейських компаній, і офіційний Брюссель може заборонити такий лізинг. Очікується, що це питання докладніше розглянуть на саміті ЄС. Тетяна Лугунова, Павло Лисенко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». На іспанському острові Ла-Пальма, де триває виверження вулкану, волонтери намагаються врятувати трьох собак. Тварини заблоковані на одному з приватних подвір'їв. Дістатися до них пішки чи на гелікоптері не можуть. Активісти вирішили підняти псів за допомогою дрона. Перша спроба провалилася. Чотирилапі сховалися. Але їм скинули їжу з безпілотника. Королівський монетний двір Британії видобуватиме золото зі старих смартфонів. Установа підписала угоду з канадським стартапом на впровадження інноваційної технології. Розробка дозволяє отримати 99% коштовного металу з уживаних девайсів за кімнатної температури та за лічені секунди. Керівництво монетного двору впевнене, це допоможе розв'язати одну з найбільших екологічних проблем у світі. За підрахунками дослідників, тільки цьогоріч на звалища піде понад 57 мільйонів тонн електронного непотребу. Як розвиватимуться події, дивіться у випуску опівдні. А у мене все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.